Ми бачимо їх щодня – на площах міст, на дахах будинків, у парках та на підвіконнях. Вони настільки звичні, що стали для нас просто живою частиною міського пейзажу – тлом, яке око зазвичай ігнорує. Ми називаємо їх звичайними сизими голубами. Але чи справді вони звичайні? Сьогодні ми пропонуємо вам подивитися на цих птахів інакше. Крізь об'єктив камери, яка здатна зупинити мить і показати те, що вислизає від квапливого людського погляду. Придивіться до цього неймовірного градієнту пір'я, що відблискує смарагдом та аметистом. Погляньте у це око. Це погляд істоти, чиї предки виживали в суворих, диких умовах задовго до того, як з'явилися перші мегаполіси. Ласкаво просимо у світ природи, який зовсім поруч. Сучасний міський голуб – це прямий нащадок дикого скельного голуба – Колумба лівія. Тисячі років тому їхньою домівкою були неприступні скелі Середземномор'я, круті обриви Шотландії та гірські ущелини Азії. Саме природне походження пояснює всі їхні теперішні звички. Замислювалися, чому голуби ніколи не сідають на дерева так природно, як ворони чи горобці? Чому вони віддають перевагу бетону та каменю? Справа в генетичній пам'яті. Наші будинки, хмарочоси, балкони та мости – для них це просто нові, безпечні рукотворні скелі. А вузькі підвіконня – ідеальні устілки для гніздування, захищені від хижаків. Вони не змінили свій дикий спосіб життя. Вони просто адаптували наші міста під свої стародавні інстинкти. Голуб – це шедевр природної інженерії. Їхнє тіло створене для ідеального польоту. Потужні грудні м'язи складають чверть від усієї ваги птаха. Вони здатні розвивати швидкість до 100, а за сприятливого вітру – і до 140 км за годину. Але найбільша таємниця голубів криється в їхній навігації. Як птах, відвезений за 1000 кілометрів у закритому ящику, знаходить дорогу додому? Вчені досі сперечаються. Крізь об'єктив науки ми бачимо, що голуби мають унікальну вбудовану мультисистему. Вони орієнтуються за сонцем та зірками, відчувають магнітне поле Землі завдяки особливим рецепторам у дзьобі і навіть чують інфразвуки – низькочастотні шуми океанських хвиль або магнітних бур, які людське вухо сприйняти не здатне. Вони бачать карту світу через органи чуття, які нам важко навіть уявити. Придивіться до їхньої поведінки. Кожен рух має значення. Весняне воркування, розпушене пір'я на шиї та гордовиті розвороти на 360 градусів. Це не просто хаотичні рухи, це мова залицяння. Голуби – дивовижні стратеги у створенні родини. Вони моногамні. Створивши пару, вони часто залишаються вірними одне одному на все життя, яке в природі триває близько 3-5 років. Зверніть увагу на те, як вони п'ють воду. Більшість птахів набирають воду в дзьоб і закидають голову вгору, щоб вона проковтнулася. Голуб – один із небагатьох птахів, який вміє всмоктувати воду, використовуючи свій дзьоб як соломинку. Маленька деталь, яка робить їх унікальними серед пернатих сусідів. Існує популярний жарт. Чи бачив хтось колись пташеня голуба? Справді, вулицями ходять лише дорослі особини. Де ж ховається їхнє дитинство? Відповідь знову повертає нас до скельного минулого. Голуби будують гнізда у максимально ізольованих, темних і закритих місцях. На горищах, у вентиляційних шахтах, під мостами. Маленькі голуб'ята народжуються сліпими, безпорадними і вкритими рідким жовтим пухом. Вони залишаються в гнізді рекордно довго, майже місяць, аж поки не виростуть до розмірів дорослого птаха і не навчаться впевнено літати. Ба більше, перші дні батьки годують їх так званим пташиним молоком, особливим поживним секретом, що виділяється в зобу. Тому, коли молодий голуб нарешті залишає сховище, ви просто не можете відрізнити його від батьків. Якщо подивитися на голуба крізь об'єктив із максимальним наближенням, вашу увагу прикує його око.
Те, як ці птахи бачать світ за межами людських можливостей. Голуби здатні сприймати ультрафіолетове випромінювання та бачити до 75 кадрів за секунду, тоді як наше око сприймає лише близько 24. Для них людський світ рухається наче в уповільненому кіно. А чи помічали ви, як кумедно голуб киває головою під час ходьби? Це не танець і не звичка. Таким чином птах стабілізує зображення. Поки тіло робить крок, голова залишається нерухомою, фіксуючи чітку картинку і лише потім різко переміщується вперед. Це унікальний природний стедікам, який дозволяє голубу помічати найменші деталі та небезпеку на швидкості. Попри міські міфи, голуби – неймовірні чистюлі. Вода для них – це не просто спосіб утамувати спрагу, а життєва необхідність. Вони обожнюють влаштовувати справжні банні процедури в калюжах чи під краплями літнього дощу. Очищення пір'я має під собою важливий секрет. У голубів немає спеціальної куприкової залози для змащування пір'я жиром, як у качок. Натомість їхній пух постійно обламується, перетворюючись на мікроскопічну пудру. Цей особливий порошок покриває все тіло птаха, працюючи як надійний водовідштовхувальний шар. Коли голуб струшує воду, ця пудра захищає його від намокнення та переохолодження. Крізь об'єктив камери ці бризки та хмаринки пуху виглядають як справжня магія щоденної гігієни. Про дурість голубів ходять легенди. Але крізь об'єктив науки та спостережень ми бачимо зовсім іншу картину. Ці птахи володіють вражаючим інтелектом. Орнітологи довели, що голуби здатні розрізняти обличчя людей, запам'ятовувати тих, хто до них добрий, і уникати тих, хто становить загрозу, навіть через багато місяців. Ба більше, вони вміють рахувати. Лабораторні дослідження показали, що за математичними здібностями голуби не поступаються деяким видам приматів. Вони можуть сортувати предмети за кількістю та розуміти абстрактні правила лічби. Подивіться, як цей птах оцінює ситуацію на землі. Це не хаотичний пошук, це прорахунок траєкторій, оцінка дій конкурентів та миттєва реакція. Голуб навчився виживати поруч із найскладнішим створінням на планеті – людиною. І для цього йому знадобився не лише міцний дзьоб, а й гострий, адаптивний розум. Світ природи не обов'язково шукати в далеких екзотичних джунглях чи на незаселених островах. Він вирує прямо тут, за нашим вікном. Потрібно лише зупинитись і придивитися. Звичайний голуб – це не просто міський мешканець. Це витривалий атлет, геніальний навігатор і дика істота, яка змогла завоювати міста, залишаючись вірною своїй природі. Кожен птах, кожна жива душа варта того, щоб поглянути на неї уважніше. Дивіться на світ глибше, шукайте красу в дрібницях. Підписуйтесь на канал «Крізь об'єктив. Світ природи», щоб не пропустити нові дива, які ховаються у нас перед очима. До нових зустрічей!